Хочу розповісти вам справжню історію, яку я чув від власників великого магазину з фото-відеообладнанням в районі Лос-Анджелесу. Одного дня прийшла жінка і сказала, що хоче купити камеру. Вона попросила консультанта показати їй різні варіанти. І тоді вони провели приблизно півгодини, вирішуючи, яка камера їй більше пасує. Зробивши вибір, жінка спитала в консультанта, чи він міг би сказати їй назву веб-сайту, де вона могла б купити таку камеру дешевше. Я сподіваюся, що ви розумієте, що тут щось дуже неправильно. Але чи можете сказати, що саме? Подумайте хвилинку. Ось що не так. Ця жінка вкрала час у цього чоловіка і ресурси магазину. І вона зробила це свідомо. Насправді, це так само, якби вона взяла гроші з кишені чоловіка або з касового апарату магазину. Чому? Бо вона пішла в магазин, наперед знаючи, що купить камеру не там, а в інтернеті. Вона не пішла в магазин, думаючи, що може купити там камеру. Вона пішла туди тільки для того, щоб мати змогу скористатися будівлею магазину і його інвентарем, що коштує гроші, а також знаннями продавця для того, щоб вибрати камеру, яку вона потім купить дешевше в інтернеті. Те, що зробила ця жінка, неправильно. Але люди роблять це увесь час. Насправді, те, що вона зробила, порушує закон, який знаходиться у Талмуді. Талмуд – це друга свята книга в юдаїзмі після самої Біблії. І там є закон, який змінив моє життя після того, як я про нього дізнався. Якщо ти зайдеш в магазин, ти не маєш права спитати в продавця ціну предмету, якщо ти знаєш наперед, що не збираєшся його купити. Давайте я поясню. Якщо ти не знаєш, чи купиш предмет у даному магазині, ти, звісно ж, можеш спитати про його ціну. Ти можеш порівняти магазини. І якщо є шанс на те, що ти купиш його у цьому магазині, ти можеш спокійно зайняти час продавця, щоб зрозуміти, що конкретно ти хочеш. Але не тоді, коли ти наперед знаєш, що не купиш цього тут. Ти просто крадеш час і ресурси магазину, а це неправильно. Сила цього закону впливати на життя дивовижна. Найперше, він каже, що ти, як клієнт, маєш обов'язки, а не тільки права. Ми завжди чуємо про права клієнтів. Але як тоді з обов'язками клієнтів? У наш час ми заклопотані правами. Що не дуже добре, бо для того, щоб збудувати хороше суспільство, люди повинні думати про свої обов'язки стільки ж, скільки думають про права. Коли я заходжу в магазин, у мене, як у клієнта, є моральні зобов'язання. І одне з них – це не питати про ціну предмету, або як він працює, або як він виглядає порівняно з іншими предметами, якщо я наперед знаю, що не куплю його там. Я навів приклад магазину з камерами, але схоже відбувається у різноманітних магазинах. Люди, які керують універмагами, розповідають мені, що є жінки, які заходять і купують сукню тільки для того, щоб вдягнути її на якусь вечірку в п'ятницю чи суботу ввечері, а тоді вертаються в неділю чи понеділок, щоб сказати, що вона їм не подобається і хочуть її повернути. Це форма крадіжки, не кажучи вже про обман. І цей закон про магазини стосується не тільки магазинів. Колись я розповідав про цей закон групі неодружних людей. Після цього жінка встала і спитала, чи це також стосується відносин з чоловіками. І це було хороше питання. Чи чоловік може сказати жінці, що любить її, якщо насправді хоче неї любові? Це ще один приклад того, як цей закон стосується великої частини життя. Неправильно дурити людей, користуючись їхнім часом або знаннями, або в цьому відношенні їхнім тілом. Я Деніс Прагер. Join Prager University, subscribe to our YouTube channel and sign up for free at prageru.com.